Останнім часом у білому місті на Дністрі проводиться чимало різноманітних змагань. Недавно біля середньовічної твердині відбувся турнір з автомобільного тюнінгу і звуку. А тепер у Акермані готуються до наступного чемпіонату. К нам обратилась Федерация парусного спорта по проведению чемпионата Украины среди юношей и девушек по парусному спорту. Цель этих соревнований – это популяризация, это развитие парусного спорта среди молодежи и выявление наиболее подготовленных спортсменов в этой отрасли. Змагання будуть проходити з 6 по 10 вересня на міському пляжі. Організатором є В'ячеслав Сметанка, який проводив вже не один такий турнір. Галина Олександрівна сподівається, що ніхто не залишиться байдужим до змагань. Всі управління підключилися к проведению соревнования. У нас уже по распоряжению городского головы создана рабочая группа, в которой участвуют буквально все подразделения. Поэтому отдел культуры готовит концерт на открытие мероприятия. Надеюсь, что соревнования пройдут на высоком уровне и станет доброй традицией, и будут только в нашем городе проводиться такие чемпионаты. Аби краще підготуватись до турніру, робоча група плідно працює. На нараді, що відбулася нещодавно, вирішували різноманітні питання, серед яких – зустріч гостей, яких треба привітати не з порожніми руками. Поэтому мы и предложили, чтобы это был хлеб-соль, все-таки чемпионат Украины. Мы говорим, и песня у нас тут патриотическая, и красиво будет, если наш город встретит хлебом-солью участников. Розглянули питання щодо охорони громадського порядку. Щодня з 10 до 17 години поліціянти будуть захищати акерманців і гостей міста. Олексій Сирбул розповів про стан території, на якій буде відбуватись офіційна частина. Благоустроєм була проведена робота по благоустройству території, не доділена, значить спуск не засипан, ще яма та по центру так і залишилась. Туалет приведен в порядок, ну, Марцин сегодня сказал, что туалет в порядок приведет. И возле туалета там есть мусор, который там бутылки, старые банки, стекло, такое, это тоже надо будет убрать. Галина Архипенко каже, що на даний момент до чемпіонату готові на 80%. Однак зауважила, що є деякі деталі, котрі потрібно доробити до вихідних. Хотелось бы обратить внимание всех на то, что будет очень много молодых людей, то есть юношей, девушек, это все-таки дети, безопасность, общественный порядок должен быть на высшем уровне, чтобы у нас прошло все красиво, хорошо и без всяких приключений. Отож, сподіваємося, що чемпіонат України з вітрильного спорту в Акермані пройде на вищому рівні, а учасники отримують масу задоволення і бажання перемагати й надалі. Олена Малайван, Андрій Романовський, Анатолій Лукінчук, Бессарабія ТВ.